Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи,
Thank you.
Благословенный Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Всякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Твоєце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, залітай, цілий немочі наші, імене Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині бувся в час і на віки вічні. Амінь. With the just spirit to every each their end, give repose to the soul of your servant, O keeping it in the happiness of a life in your presence, O you who love mankind. In your abode, O Lord, where all your saints are reposed, give rest also to the soul of your servant. For you alone, alone, O mankind. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. You are the God who went down into Hades and loosened the chains of those in above. Also to the soul of your servant, O Savior, give repose. Now and forever and ever, amen. Only chaste and immaculate virgin, who gave birth to God, intercede before him for the salvation of his soul. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
душі померлого слуги Божого, іеромонаха Йосифа, що простити йому всякому прорішенню, добровільному і недобровільному. Господи, Господь Бог поселив душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просить. Подай, Господи! Господеві помолімся! Господи, помилуй! God of spirits and of all flesh, you trampled death and you made the devil powerless and you gave life to your world. Now, O Lord, to the soul of your servant, Father Josaphat, who has fallen asleep, grant a rest in a place of light, in a place of verdure, in a place of tranquility, from which pain, sorrow, and mourning have fled. As the good and loving God, forgive every sin of thought, word, or deed he has committed. There is no one who will live and will not sin, for you alone are sinless. Your justice is everlasting justice. And your word is truth. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій померло слитво. Єремонаха, Отця Йосафата, Христе Боже наш, і ми тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворним твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Божого породила, сущу Богородицю тебе величає. Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! His power over the living and the dead, through the prayers of His Immaculate Mother, of the Holy, Glorious, and All Praise with the Apostles, of our Venerable and Godly Fathers, and of all the saints, will place the soul of His servant, Father Josaphat, who has departed from us, in the abodes of the just, and will give him rest in the bosom of Abraham, and number him among the just, and will have mercy on us, for He is good, and He loves mankind. Amen. In blessed sleep, grant eternal rest, O Lord, to your ever-to-be-remembered servant, Father Joel, and make his memory everlasting. Vichnaya pomyo. Amen.
Фата, та нема ні болізні, ні печалі, а життя безконечне. Амінь.